Корієць. Моє корейське ім'я Ча Гван Сон. Ви вірите у Бога? Незалежно від того, вірите ви в Бога, Ісуса, Аллаха, Будду чи Шак'ямуні, спільним знаменником усіх богів у світі є любов. Я фінансовий експерт. Протягом останніх 20 років я зустрічав у вісні Будду, Ісуса та Бога. Історії, які я бачив у вісні, увійшли в 300 романів. У вісні я був хрещений у Ватикані в Римі і почув багато голосів з неба. Я чув голос Бога в небі більше 20 разів і бачив монети на 100 мільйонів вон у світовій валюті. Я бачив Будду і Шак'ямуні на небі 20 років тому, а 15 років тому почав мріяти про Бога. 10 років тому я безкоштовно майнив діакоін для корейців, а пізніше вклав свої особисті статки. Щоб створити платформу чайових для людей у всьому світі, які голодують і сплять на вулицях, не маючи навіть долара на день. Діакоін, який безкоштовно майнили корейці. Пізніше буде об'єднано з Tipscoin і перейменовано в глобальний бренд із переліком Tipscoin. Люди по всьому світу видобувають Tipscoin-и безкоштовно. Однак це цінна монета, яку корейці платять 100 доларів на місяць за платний майнінг. Ласкаво просимо на tipsweb3.com. Платформа TIPS є глобальною платформою Web3. Біржа Diacoin, DigiFinex. Після лістингу він злетів на 1 200 000% з 1 цента. Получених штатів Америки до 80 доларів. Що? Якщо він проб'є найвищу ціну в технічному аналізі. Від 100 доларів США до 20 мільйонів доларів США ви диво-герой. Мрія про диво. CoinDia на платформі TIPS вже відновлено шляхом викупу 99% тиражу у фонду. Невідновлений обсяг торгів становить лише 1% від загального обсягу торгів. Фонд викупив усі 99% тиражу та дає вам шанс розбагатіти. 0,1 тисячна долара США – це найнижча ціна, яка більше не може падати. Натисніть зараз, щоб детально переглянути відео та перевірити, чи воно справжнє. Це реально. Платформа TIPS дає вам шанс розбагатіти. Знайдіть закордонну біржу, купуйте монети Дія за найнижчою ціною на біржі DigiFinex. Ви розбагатієте. Ми були створені, щоб створити глобальну соціальну мережу SNS. Щоб допомогти всім бідним людям у Південно-Східній Азії, які голодують і не можуть дозволити собі їсти навіть 1 долар на день. Якщо ви дійсно хочете розбагатіти, згадайте мою історію. По-перше, подумайте про монету Дія з тиражем лише 1% за найнижчою ціною та мрійте про майбутнє. Потім майніть другу чайову монету, яку можна видобути безкоштовно на платформі TIP. Монета, яка може заробляти більше, ніж монета Дія, це монета підказки глобальної платформи. Чайові монети можна добувати лише один раз на день. Я розповім вам, як тримати багато чайових монет. Монета Дія – найнижча ціна.
Ви можете мати багато чайових монет, купивши певну кількість за дуже низькою ціною та обмінявши її на чайові монети. Платформа TIPS була створена, щоб побудувати глобальну соціальну мережу SNS, щоб допомогти всім бідним людям у Південно-Східній Азії, які голодують і не можуть дозволити собі їсти навіть $1 на день. Після бульбашки.комів усі портали в кожній країні, включно з Google, досягли величезного зростання, але вони лише використовували гроші, використовуючи багато учасників, які допомагали платформі розвиватися, і не ділилися прибутками з багатьма учасниками, які сприяли зростанню платформи. Крапка. Десятиліттями пізніше тиск на соціальну етику цих платформних компаній зріс у всьому світі, і тут народився новий бізнес – платформа Web3. TIPS Web3 CoM прагне до корпоративної етики, яка розвивається з усіма учасниками в усьому світі, які допомагали компанії розвиватися, і природним чином розподіляє частину всіх прибутків, отриманих у міру зростання компанії, між різними учасниками. Майбутня вартість 200 мільйонів передплатників Twitter, придбаних Ілоном Маском, становить $2500 за акцію. Майніть TIPS Coin щотижня на платформі TIPS. Якщо TIPS розшириться, як Twitter, ви станете власником $2500 щодня. Якщо TIPS розширюється, як TUI, доходи від реклами генеруються щодня, і це ваш прибуток. Завдяки технологічній революції кожен у світі тепер може друкувати валюту на одній платформі незалежно від країни. Ви вірите у Бога. Світ, створений Богом, у якого ви вірите, настав. Платформа TIPS – це світ, який хоче створити Бог, у якого ви вірите. Філософія управління TIPS Web3.com полягає в тому, щоб створити світ, де кожен у світі зможе уникнути болю, спричиненого грошима, стати багатим і жити щасливим життям. Щодня випускайте монети 1 TIPS із фотографіями на свій телефон і зберігайте їх як активи та готуйтеся до майбутнього з монетами TIPS. Скільки у вас біткоїнів? Якщо у вас немає біткоїнів, випустіть власну валюту зараз на tipsweb3.com. Ми є платформою, створеною для створення світу, де всі бідні люди в Південно-Східній Азії, Африці та інших місцях по всьому світу, які не можуть дозволити собі триразове харчування, зможуть жити щасливо. Людиною, яка створила TIPS Web3.com, є кореєць на ім'я Ча Гван Сон. Він створив TIPS Web3.com на власні кошти та створив світ, який хоче Бог. Світ, який Бог бажає навколо світу, це любов. Любов може змінити світ. Це також світ, який хочуть люди, які справді вірять у Бога. Ча Гван Сон – людина з прекрасним серцем. Він створив єдиний спосіб вирватися з кайданів-злиднів. Він дає надію тим, хто не може утримувати навіть президента чи короля країни, тим, хто не може їсти без $1 на день, і тим, хто живе в наметах на вулиці, бо немає дому.
Tipsweb3.com застосовує чесні та справедливі правила до всіх у світі. Він надає рівні можливості як багатим, так і бідним. Тепер ви можете стати багатими у світі блокчейнів. Tipsweb3.com у майбутньому, подібно до Twitter, Instagram, Telegram і Facebook, цінність компанії зростатиме завдяки любові та підтримці всіх людей у світі, і чим більше учасників, тим вища цінність компанії. Тоді ви також можете отримати дохід від реклами, як вони. Будьте готові до нового світу на tipsweb3.com. Друкуйте гроші за допомогою телефону. Зробіть це своїм. Світ Web 3 – це платформа, де багато користувачів використовують платформу для збільшення вартості компанії та розподілу прибутку з користувачами, а не з власниками, які створили компанію. Розбагатіти.